Всех с добрым утром. Мы уже проснулися. Ночував я в Новоград-Волинському на Вогові. От. І будемо вирушати тепер в направлінні дома. На часах у нас 20 минут 8, 6 градусів тепла. Якщо хто не знає, Новоград-Волинський – це Житомирська область. Знаходиться між Рівнем і Житомиром. Ото я вважаю, вчора вигрузився. Де-то, да, в 6 вечора. Ще поки останню точку. От. Вигружався, ото ще вам говорив, що у Білій Криниці. Цілу ніч гаркотіла морозилка на скані. Ето, у Білій Криниці. Тільки прийшлося адрес вигрузки був, типу, як розвернутися з цього. Як зі сторони Рівного на Київ, розвернувся в сторону Рівно. Вигрузився, тоді опять розвернувся, заїхав на Вог, став ото перекусив за цілий день, бо так я ж вважаю, день нічого і не їв. От. І. Перекусив і поміняв, у мене, коротше, перегоріла этот. Лампочка в фарі права ближнього світа. А тут, щоб, короче, поміняти лампочку в машині, надо що? Правильно, надо піднімати кабіну. Короче, я вам чесно скажу, що більше времени займає підняти кабіну, опустити, чим поміняти лампочку. Що там, кришечку зняв, два фіксатора, усики розвів. Все, і лампочка вилізла. Ну то таке. До Житомира 86 кілометрів, до Києва 221. Зараз на часах у нас вже почти пів шостого. Без 4 минут. Ну все, переночували. Я тоді приїхав на стоянку, став, ну сюди на Вог. Десь, мабуть, в районі 9, да. Коротше, десь за півтора часа, чи десь пів-дев'ятого був. Ні, нормально, став собі, переночував. Тихо, спокійно. Так що, якщо комусь пригодиться, чи треба буде, можете спокійно вставати, все. Все чотенько. Та я, чесно говоря, навіть ніколи не чув, що. І воно на ці, бо говорять, по Вогах дуже багато лазять там. І солярку зливають, і третє-десяте. От. А за цей Вог нічого, тишина. Я собі думаю, мабуть, може, ну побачу під настроєння. Буду їхати перед Києвом в стоянки, може заїду на мойку самообслуговування, да хоч трохи водою соб'ю. Погода сьогодні, бачите, яка. Хоч мрачна, но зато этот, суха. Бо зараза вчора, то поки до Луцька, від Луцька, машину засрав, капець. Ну, не дуже сильно, але, знаєте, по сравнению з тим, як була машина повністю чиста з моїчки, да, і тут, а, гаджа, це вже зовсім не уровень. Добро тоді. Не будемо много говорити, а будемо їхати. Так, їхав я сьогодні. Кулинський район, Дальнобой, віддихає. До Києва в нас осталося все ровно 200, до Житомира 65. Погодка все так же без змінень, дорожка теж. Але теж вже, бачите, дуже багато появлялося різних мікротрещин. Ну і так уже ця дорога, я вже навіть і не пам'ятаю, коли її робили, чесно говоря.
Не можу даже і припомнити, вам серйозно говорю. Ну, наверное, більше 10 год. Була Шанівка. Якщо хто в курсі, напишіть коментарі. Короче, субота дає про себе знати, бачите. Машин практически немає. Едем сами по себе. Так, потихоньку доїжджаємо до Житомира. Зараз я проїжджаю на населений пункт під названням Болярка. Це у нас виходить 164 кілометр, чого я вирішив включити відео вам сказати. Бо тут часто бувають, оце з правої сторони ось карман. От так само і з лівої сторони теж стоять. Тут ловлять на фару. Так що, якщо вдруг хтось колись буде їхати, будьте акуратні. Бо тут, виходить, з Києва їдуть, не бачать, вони з цієї сторони із-за поворота вилітають. А тут оце на виїзді з Торостіпенки стоять. Населений пункт називається Полярка. Що то він питається? В стороні Житомира виясняться погодка. Позаді більш затягнуто все. Ну, поки без змінень. Бачите, яке небо все. Сумне, чорне і невеселе. Напомню вам, що сьогодні вже субота, а ми вертаємося вже додому. Читаю, вівторок я як виїхав. Ну, в основному, ну, так у мене і виходить. Либо в понеділок виїжджаєш, так само в суботу приїжджаєш і в п'ятницю, отак от. Коротше, неділю тебе дома нема. От у нас уже Болярка і закончилася. Трошки вже більший, знаєте, скажу вам, поток машин пішов. Що грузовиков, що легкових. Вроді би казалося і субота сьогодні, але хто на селах, хто ще в роботі в дальнобої. А дядько везе, да? Це ж такий самий этот, прямовоз, на то, що я тоді знімав Володимир Волинському, то по прямой пішов. То благо, що ще хоч пустий був. А так без того чекати, там би і кабіну посносили по такі брьомна. 161 кілометр. Дачне. Виїжджаємо дачно. Страшно такі брьомна. Нічого собі. Чи то в мене галюни, чи... Наверно, галюни. Я то думав, що вже этот... сніг пролітає, а то видно этот... шелуха з бром летить, думаю, нічого собі, думаю, плюсова температура, вже сніг пролітає. Так, а ми вже з вами добралися до міста Житомира. Точніше, до об'їзної Житомира. До Житомира 15, до Києва 153 кілометра. Так, як я казав, бачите, впереді туди за Житомир, в сторону Вінниці, так більш-менш погодка виясняється. Але дивіться, що сухо, все чітко. Видно, тут дощу й не було по сравненню з Луцьком. Ну, поток машини, вам скажу, звісно, чимало йде. Основна частина народу вчора повиїжджала з городом на села. От. Друга половина сьогодні. Походимо на об'їзну Житомира. Тут, виходить, зроблена тільки одна сторона. Бетонка ця, бо вроді ви казали, там китайці чи хто її робили, з ними, коротше, посралися і вони закинули все це діло. Колись, як не було оцього, ну, об'їзнація була, але сам поворот ішов, ото бачите, з правої сторони посадка, під самою, під посадкою. Там куча цих магазинчиків для автомагазинів були, там всякі пізділушки, ігрушки, коротше, капець. А тоді вони, як робили окружну,
оце розширяти почали, оце все діяло, то этот, вони трохи, бачите, радіус узяли, бо там воно як перехрестком получалося. Бачите, плавно ушов, зараз тож моста вони, считаю, поставили. Ну, я, чесно, даже і не помню, щоб там якось і пробки собиралися, щоб повернути, наприклад. От. Ну, попадос, звісно, тим магазинчикам, які стояли, продавали, конкретний був. Представте, куди його діть. І то вони потихеньку порозбирали його. І зараз, бачите, там уже все, нічого немає. А зараз ось ми з вами виїхали на бетоночку. Вся дорога супер. Оце, коротше, зараз буде. Там вони мост не доробили, такий маленький об'їздик. Трошки дорога така, знаєте, паршивенька. Ну, там метрів 150 його. І этот, і, коротше, як переїжджати мост, там, де дорога входить направо на Житомир, а наліво на Коростень. І оцей мост переїхати, там дорога на ньому така. Ну, самі знаєте, як у нас на мостах, на стиках. А так, уся така бетоночка. Ну, а та сторона дороги вже закрита. Вон уже потихоньку, навірно, не буде вам видно, вже починає травичка проростати. З таким, дивіться, який лежачий поліцейський намішаний був. От. Так що, якщо хтось давно тут не був, от дивіться, вам на відео показую, яка зараз об'їзна міста Житомира. Їхать любенько. Ще вам ось заснять, показати, це якраз перед перехресточком наліво на Кам'янку, направо в Житомир. Я був колись вигружався, відео у мене є на каналі, тут в Кам'янці я вигружався. Бачите, опори поставили, ну, ніхто нічим, забросили, коротше, трасу. І ось дивіться, я вам покажу оцей об'їздик. Так, зараз будь точним, побачимо, скільки займе по розстоянню. По прямої, отак, бачите, запустили. Не доробили. І все, а так, кажу, ще буде, виходить, мостик на Коростень. Розвилочка. Така, бачите, теж з бетону, але вона така трошки трясучка. Лихскок. Вийшлося, коротше, 800 метрів, ну, з кілометр. А я щось таке ляпну, 150 метрів. Коротше, почти, і все, і опять дивіться, яка траса. Супер. Резина тільки шелестить по такі бетоночки. Їзда любенько. Можна самоліти садити, не то, що на машинах їздить. Бачите, праву сторону вони то порозривали, щоб типу розширяти її, але я ж говорю, все закинуто. Ну, я думаю, що трошки порядки понаводять, да і сюди кинуть. По-любому не її закінчать, доведуть до ума цю трасу. Це ж, ну, так вона не буде. Бо теж представте, на одну сторону дороги поток всього машина, вона і ця траса ляже. Так як у нас люблять їздити з перегрузами, то і бетон не видержа. Отут красиво, коротше, як хто-то буде літом їхати. Там вон пляжі є такі, що взагалі супер. Вон дядько виїхав на рибалочку, бачите, на лодочці. Сам єдинствений. Красиво літом. Особливо, знаєте, коли їдеш так оце де-то в рейс, жара, голову поворачуєш, а народ віддихає.
І, кстати, тут біля цієї річечки, біля цього озера, там ото кафешки були, там і парковочка є. Я ніколи, правда, не стояв, але бачу, що машини там стоять. Так що имейте в виду, що... О, эти красять бетонні огорожі. Так, от я вже під'їжджаю до Кочерєва. Зараз у нас буде пост ДПС. І розвилочка, виходить, якщо наліво йти так на Житомир, точніше Житомирську область, туди на Радомишлі, на Малини, на Овручі. Коротше, на Білорусію можна попасти. Ну, колись там дорога паршива була, я зараз не знаю, яка зараз, правда. Я давно там не їздив. Особливо до Радомишля, там дорога була така плачевна. Може, вже за стільки времени щось попідлатували. Там поліціянти посередині стоять. Видивляються. Приїхали до Овруча 146 і там, ну коротше, в районі 180 кілометра, так, плюс, ну до 200, до границі з Білорусією, отсюда, оцього перекресточка від моста. Ну а нам уже осталося рукою з вами подати до Київської області, тобто до моєї родини, до Києва. Погодка, дивіться, наладилась у нас, вияснилось сонечко. Ззаді он на Житомирі осталися хмари в нас. От. Там бачите, сонечко світить. Так що погодка встановлюється. А по температурці я вам зараз скажу. 5 градусів тепла. З Новоград-Волинського виїжджав було 6. І на часах у нас уже з вами 9.15. Тобто, за скільки це? Не то за 2 часа це я доїхав до Радомишля, Новоград-Волинського. В середньому скорость так 75-70. Тихенько собі не спіша. Ой. Щось і заснув вчора якось поздно, десь, наверно, аж начало другого. Сьогодні вже товариш розбудив якраз мене стільки, десь без 10:07, наверно. Я то будильник на 7 утра завів. А він мене розбудив. Так що такі от діла. Ось Кочерів остався в нас позаді. Позаді проїхали. І до Києва в нас остається от за Білоччя 84 кілометри. Так, от ми вже під'їжджаємо потихоньку до Макарова. Зараз ось тут заїдемо на Шелейшин. Заправимося. Заправимося і з повним животом, як той казав, вже поїдемо додому. На часах у нас вже почти без 20:10. Погодка встановилася хорошо. Сонечко. Ой, та й дорога, я вам скажу, хороша. Їдеш собі просто на розслабоні. А не так, що за руля цього вхватився, бо боїшся відпустити його. Лигаєш, скакаєш, ями об'їжджаєшся. Але бачите, як усю дорогу. Любенько, як говориться, їхати. Так, будемо заправлятися. Так, проїхав я вже Макаров. Ось під'їжджаємо зараз з вами до АТБшних складов. Тут, як завжди, машин валом.
Если хтось не знає, зараз покажу вам на відео. І тут, кстати, часто поліція ганяє. Бачите, понаставляли знаки. А так логічно, де грузовим машинам ставати, да? Ви бачите, знак стоїть 400 метрів. Остановка запрещена. Дивіться, що з одної сторони, що з другої стоять. Ужас. Я колись раз ще два сюди попадав, я вам скажу, дурдом конкретний. Дурдом повніший тут на цих складах. Поки вигрузишся, поки ти там поставляєш номер телефона, ждеш, коли тобі позвонять. Ой, не завідую я тим, хто сюди приїжджає, товар возить. Собача робота, я вам серйозно говорю. Щоб і сказати, щоб вони там і платили хорошо, я б не сказав би. А тоді сидіть оце вдоль траси. Тим більше ж траси, це ж не то, що десь з траси з'їхав. Це таке в машині, навіть якщо лягти скимурнуть і не поспиш, шум, гам. Та що тут говорить? 44 кілометри до Києва. Вже ми знаходимося в Київській області. Так що рукою подати, вже скоро будемо вдома. З понеділка поїду я на розвал. Що до мене ззаді трошки то по краях, наче як підбирає. Та тим більше передню резину зараз ось поставив. Воно то, ну, руля відпускаєш, машина чотенько, ровно йде, без ніяких етих. Ну, хай гляну, чого воно було з тою резиною у мене так повиїдало. З чим це зв'язано. Говорять, тут спеціалісти хороші. Поїдемо, будемо робити. Якщо вийде, постараюся засняти відео вам. Якщо вийде. Бо я там ні разу ще не був. Як вони до цього відносяться, теж, знаєте ж, по-разному. Десь може знімати, ніхто й слова не скаже, а хтось почне тобі щось розказувати. Басні Крилова. А ми ось під'їжджаємо з вами вже до цього, як його. До Колонщини. Товариш у мене тут живе в Колонщині. Работає він на бусіку. На Європу їздить. От вчора з ним созванювався. То я тут десь в Луцькі там грузився. На Польщу буде їхати. А це щось набирав його десь часика два назад, що то збросив. Море вже на границі, хто його знає. А границі самі знаєте, як нас переходить. Як повезет. Ну, благо, що сьогодні хоч Київ зустрічає хорошою погодою. Це в нас сьогодні яке 12 або 13, по-моєму, 13 жнем. Я вже й днях. День тижня знаю, а число вже якось з голови вилетіло. Так, от я вже проїхав милу. Зараз ось будемо вже спускатися в этот, на спуск на стоянку. Щось собі думав, мабуть. Не буду я мити машину. Щось немає желання, чесно говоря. Це буває, виділується, пропадає типа зв'язь з тахо. Не знаю чого. У мене, коротше, це тахо стоїть, да? І он пульт для нього є до тахо. Чого вона пропадає? Може, в когось теж є таке, я перший раз таке бачу, щоб це до тахо ще й пульт передачу йшов. Чому він? Якщо хто знає, напишіть, пожалуйста, в коментарі. Ну, а ми вже, бачите, спускаємося до стоянки. Як завжди, тут поток з Києва лупаше в сторону Житомира.
народ іде на виїзд. А ми вертаємося додому. Ось вже проїжджаємо Капітановку. Дивіться, який поток машин, да? Якраз і світлофора всі поїхали.